В університеті третього віку, що діє на базі Хмельницького терцентру соцобслуговування, лекція з історії країн Східної і Центральної Європи. Викладач Олександр Буднецький розповідає про слов'ян. 7-8 століття тут з'являються перші слов'яни. Про них нам розповідають перші легенди. Олександр Буднецький за професією – історик мистецтв. Навчався в Люблінському католицькому університеті. Історія країн Східної і Центральної Європи – друга дисципліна, яку він викладає в університеті третього віку, розповіла кураторка закладу Марина Куриляк. Викладач у нас викладає дисципліну польської мови, і на уроках він торкався тем історії, і почали слухачі цікавитися ще більше і більше цим. І тому запропонували утворити такий напрямок. Ну, відповідно, за нашими критеріями потрібно створити групу. Групу набралась досить швидко, близько 17 осіб, а вже на наступне заняття прийшло десь 20 осіб. Слухачам курсу, каже Олександр Буднецький, показує історію України через призму європейської. На перших заняттях розповідав їм про минуле Хмельниччини. В контексті 15-17 століття Поділля, воно відігравало роль прикордоння. Так? І називали по-різному, називали барбаканом Європи. Барбакан – це фортифікаційна будівля. Так? Крім того, називали антіморалі християнорум, тобто підмурок християнства. Так? Тобто тут два світи зустрічались – це світ Сходу і світ Заходу. Одна зі слухачок університету третього віку, Ждана Тимофеєва, розповіла, історію країн Східної і Центральної Європи цікавиться давно та раніше не мала можливості її вивчати. На заняттях, каже, не лише розширює свої знання, а й досліджує родовід. У мене є підозра, що в мене предки були певно поляки, бо в мене і прізвище у них Мазури, і я, ну, мені здається, що вони з Мазовії, може, переселені були. Я ще не вияснила цей момент. Але дійсно і вони костьол відвідували, і молилися по-польськи, і мене трошки з дитинства десь там привчали до цього. І мені це дуже було цікаво вже з дитинства. Ще одна слухачка курсу, Надія Задніпряна з Херсона, каже, на лекціях з історії країн Східної і Центральної Європи відкрила для себе багато нового. Матеріал із занять закріплює вдома. Я з задоволенням ходжу на заняття, конспект пишу мало, але записую на диктофон. На диктофон це як нема світа, чи тривога, чи що, я завжди маю змогу переслухати заняття, бо пан Олександр дуже гарно дається. Загалом, за словами кураторки університету третього віку Марини Куриляк, у закладі є 25 дисциплін. Безкоштовно опанувати їх можуть хмельничани і внутрішньопереміщені особи з пенсійним посвідченням. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.